Радіо UA Чикаго. Майбутнім партнером України потенційно може бути і Аргентина. Так, Аргентина. Там нещодавно відбулися вибори, і новим президентом Аргентини став 53-річний Хав'єр Мілей. Конгресмен, економіст, колишній телеексперт і прихильник України. Він виступає за відмову від співпраці з комуністичними урядами Росії, Китаю та Бразилії на користь США та Ізраїлю, а також проти вступу Аргентини до БРІКС. Нарешті бачимо, що вість добра теж почала формувати союзників. І дуже важливим є, стратегічно важливим, континент Південної Америки. Так само, як і Африки, як і Азії, і особливо Індії. Як ви гадаєте, друзі, от хто потенційно в майбутньому може ще доєднатися до цього союзу, до цієї вісі добра і стати партнером для нашої з вами країни? Я щось відчуваю, що це буде Індія. Теж хотіла, до речі, за неї сказати, це було б непогано, і було б непогано, звичайно, якби і Китай все ж таки визначився, в яку сторону він там рухається, і на підтримку України. Ну, це стосовно таких, напевно, великих країн, а не маленьких і не маленьких по населенню. Ну, Китай ніби визначився. Китай якби публічно, дипломатично зберігає таку нейтральну позицію, але своїми справами... Ну, це публічно нейтрально. Але своїми справами вони все ж таки підтримують Росію і саме їм постачають озброєння. Ну, так, я щось думаю, що президенту, новому президенту Аргентини буде нелегко. Якщо дуже складно, особливо в такому оточенні. Тому що, так, якщо він хоче відійти від комуністичних країн, від Росії, Китаю, Бразилії, то ой, тяжко від такого, скажімо, будь-яка відчепитися. Ви знаєте, чим особлива Аргентина? Розкажи, Дмитро. Якщо брати саме геополітичний такий простір, то Аргентина, саме Аргентина, ця країна стала другою домівкою для всіх нацистів гітлерівської Німеччини. Всі нацисти, окрім самого головного нациста, найголовнішого нациста Гітлера, втікали саме до Аргентини. Це була країна, яка їх не видавала різним зовнішнім спецслужбам, а більше приймала їх там як своїх, для того, щоб вони могли дожити своє нікчемне, нікому не потрібне життя. Але зараз, бачимо, пройшло, скільки, 80 років, і Аргентина дещо видозмінилася і виходить з такими от заявами, що ми не хочемо співпрацювати з комуністичними режимами. Якщо захотіти, виявляється, є можливим навіть і така видозміна країни. Тому щиро віримо в слова нового президента Аргентини і сподіваємось. Ну, чесно, я йому просто бажаю успіху насправді, щоб в нього все вдалося, дійсно, щоб вони відійшли від тих країн і приєдналися до сторони добра. Ну, нам це важливо, в тому числі для України, важливо, щоб Південна Америка якомога більше співпрацювала з нами, як економічно, так і у військовому напрямку. Звісно, що Африка – це країни, які зараз на стороні більше Росії, але все ж таки там теж є потенційні союзники. Ну, Індія, тут з вами ніхто не буде сперечатися, це країна, яка дійсно може вирішити цей конфлікт тільки своєю присутністю, тільки своїм військовим потенціалом, тільки навіть своїм населенням, яке теж, я думаю, добряче налякає нашого з вами ворога. Радіо UA Чикаго.